Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». День ефективних технологій цього тижня пройшов на базі сервісного центру «Механік». Як зробити своє підприємство прибутковим, а продукти якісними, розповіли фахівці. Люди, які працюють на землі, хлібороби, працювали з найсучаснішою технікою, щоб ця техніка працювала оптимально, з найменшими витратами. І щоб, якщо будуть якісь відбуватися незручності, то ми завжди раді допомогти вам. Дбати про досвідчених працівників та розвивати молодь – головне для професіоналів, які підтримують сільське господарство краю. Україна віддавна є аграрною країною, але в силу різних причин зараз ми змушені рекламувати агробізнес, рекламувати аграрну кар'єру так, як ми робили би це для будь-якого іншого продукту. Через те, що, на жаль, сільська молодь дуже часто покидає свої рідні домівки. Найкращим способом розбудувати своє господарство є співпраця. Проте в кого питати допомоги та підтримки? Основна проблема – це нестача фінансування фермера. І друга проблема, яка, на жаль, існує в Україні – це високі ставки банківських установ на кредитування такої техніки. Тому наразі найоптимальнішим, я вважаю, способом фермеру профінансувати, купити техніку, закупити мінеральні добрива чи засоби захисту рослин – це партнерські стосунки з безпосереднім виробником, дилером і вже самим фермером. Що мається на увазі? Існує виробник, якщо ми говоримо про сільськогосподарську техніку, то це один із лідерів – Джон Дір. Існує дилерська організація, наприклад, «Механік», яка є одним з лідерів на українському ринку по дилерству техніки «Джон Дір». І існує банківська установа «Райфайзенбанк Аваль», «Райфайзен Лізинг». Таке трьохстороннє співробітництво дозволяє фермеру отримати максимально низькі відсотки. Можемо говорити про 2-4% річних на строк до 13 місяців, що нижче, ну, порівнянні з 20-25% того, що пропонують банківські установи всередині на ринку. Тому найоптимальнішим варіантом – це, на жаль, на зараз. Іншого варіанту, ніж ось такий симбіоз офіційного дилера хорошої якості на партнерських умовах з банківською установою. Про новинки техніки, які дозволяють ефективніше працювати на полі, ми почули з перших уст. Цього року, починаючи з початку літа, вводиться нова серія тракторів 6-ї серії, потужністю від 100 до 130 кінських сил. Це трактор серії 6М. Але цей трактор буде європейського виробництва, Німеччини, значить, буде в преміум-комплектації. Досить такі, скажімо, не дешеві трактори, але вони виправдані. Тобто крупні підприємства, які можуть собі дозволити, зважаючи на грошовий ресурс, вони будуть їх купувати на посівну, особливо компанію, тобто вони працюють в парі з посівним і ґрунтообробним обладнанням. Щодо також тракторів того самого калібру 6-ї серії, на, значить, події в Берліні, яка планується у вересні місяці, на початку вересня місяця, буде презентовано здешевлений трактор серії 6М виробництва Китайської Народної Республіки, значить, який планується вводити на ринок України і інших країн СНД з метою витіснити наш братній Білорус трішки з ринку, по можливості, звичайно. І, значить, по ціновим характеристикам він буде відрізнятися порядка 10-15% трішки дорожче від Білоруса, але це буде, треба розуміти, це технологія Джон Дір, вимоги Джон Дір і стандарти Джон Дір для нашого ринку. Також частково, як вже було сказано, вводиться декілька оновлених моделей кормозбиральної техніки, самохідних кормозбиральних комбайнів, причепних кормозбиральних комбайнів, прес-підбирачів і плюс по посівній ґрунтообробній техніці. Це основна новинка буде цього літа – сівалка артикула 1745 з одночасним внесенням сухих мінеральних добрив під час посіву. Тобто це коротко по новинкам.
Щодо інновацій, то, в принципі, як було вже заявлено щодня, фактично дуже великі кошти компанії глобально по всьому світу вкладаються в інновації і оновлення, щоб зробити нашу техніку більш, можливо, доступною, але одночасно не тримаючи високі стандарти, не понижуючи стандартів міцності і можливості в найважчих умовах виконувати поставлені задачі. Тому, як ми з вами знаємо, агросектор – це не є простий від бізнесу. І надійність, в першу чергу, це головне. Те, на що наші кінцеві користувачі і покладаються, купуючи John Deere, що це техніка надійна, яка не підведе в кульмінаційний момент, чи то посівної, чи то жнив. Обслуговувати власну техніку також необхідно ретельно, щоб уникнути зайвих витрат. Співпраця з великим дилером закриває дуже багато питань, як і для великого агрохолдингу, так і для малого фермера, тому що від початку, від фінансування, від ціни на техніку і пізніше сервісного обслуговування даної техніки, великий дилер може надати весь спектр цих послуг. Саме основне на сьогоднішній день для малого фермера – це фінансування. Компанія «Механік» має багато ключів фінансування. Ми співпрацюємо з великими фінансовими структурами. Саме надійне на сьогоднішній день – це є фінансування банку «Аваль». Після чого, я думаю, що дилер-механік на сьогоднішній день на Західній Україні має найкращі ціни на техніку John Deere, що є самим основним, і також це супровід належної даної техніки. Ми забезпечуємо 24 години на добу і 7 днів на тиждень сервісним обслуговуванням та постачанням запасних частин наших клієнтів. Ми надаємо від закупівлі техніки і супроводжуємо нашого клієнта повністю по всьому терміну дії сервісного обслуговування. Компанія «Механік» дуже багато часу і коштів витрачає на навчання нашого персоналу, нашої механічної служби. Тому якщо наші партнери купляють техніку саме у нас, вони знають, що найкращий сервіс, вчасний, надійний, буде їм наданий по самим новітнім технологіям. Тому для фермера дуже важливо купити техніку якісну, яка буде дійсно працювати, а наша вже справа в належному чині, супроводжують дану техніку, надавати їй певний сервіс. Ми проводимо навчання обов'язкові, вони відбуваються 3-4 рази на рік, вони як і в Україні, так і за кордоном. Наших працівників, наших механізаторів та інженерів також ми можемо надавати послуги у навчанні нашим партнерам. На дні відкритих дверей учасники перейняли досвід фахівців. Та один з клієнтів навіть отримав змогу побачити на власні очі, як виготовляють всесвітньо відомі комбайни та трактори. Спасибо всім, спасибо механіку, спасибо John Deere. Я дуже радий. Уже скоро починається посівна кампанія, гаряча пора для хліборобів. Провідні фахівці з агрономії знають і готові допомогти знаннями, як правильно обрати технології, насіння та добрива, щоб урожай був щедрим. Фермер на даний час має різний ресурсний потенціал. Один має більше коштів для реалізації своїх задумів, інший має менше коштів. Але мету переслідує всі одну – зібрати максимально великий урожай. Єдине, що потрібно фермеру – знати, як правильно підібрати гібрид, спозиціонувати його в тій чи іншій ґрунтово-кліматичній зоні, що потребує гібрид на певних фазах, етапах росту, як керувати цим процесом і при бажанні, знанні, і навіть недостатньо великому ресурсному забезпеченні, він може забезпечити досить високий урожай. Основна, будемо так говорити, складова, яка визначає продуктивність на даний час, і взагалі екологічність технологій – це генетичний потенціал, власне, самого гібрида. Коли ми продаємо гібрид, він має дуже детальну, чітку характеристику, де вказано, наскільки він стійкий до хвороб,
наскільки він адаптований до ґрунту, який є у фермера, наскільки, скажімо, він може вирощуватись там в монокультурі, якщо фермер хоче вирощувати кілька років підряд гібрид. І фактично всі ці чинники, вони чітко описані, деталізовані і вивчені для кожного гібрида. Великі країни, виробники сільськогосподарської продукції, вони пішли іншим шляхом. Вони зараз створили, ну, наприклад, створені генетично модифіковані організми, тобто так звана ГМО кукуруза, і де питання боротьби з шкідниками, з більшістю хвороб, вирішується на генетичному рівні. Але враховуючи те, що законодавство України не дозволяє використовувати на ринку сільськогосподарську продукцію генетично модифіковану, компанія селекційними методами створює якраз гібриди сорти, які максимально адаптовані до ґрунтово-кліматичних умов вирощування, які максимально стійкі до збудників хвороб основних, які є на території України, які максимально витримують навантаження від екосистеми в якості шкідників. Якщо гібрид стійкий до хвороб, нам не потрібно вносити фунгіциди. Якщо гібрид толерантний або слабо ушкоджується шкідником, нам не потрібно вносити інсектициди. Якщо гібрид має швидкі темпи росту, він, можливо, і не потрібно вносити гербіциди два рази. Тобто це все групи хімічних речовин, які ми зараз використовуємо обов'язково при вирощуванні тої чи іншої культури. Повністю від них позбутися абсолютно неможливо зараз, тому що ні одна технологія не виключає застосування засобів захисту. Але саме правильним підбором гібрида ми можемо змінімалізувати якраз хімічне навантаження на ґрунт, зменшити дози, норми внесення тих самих засобів захисту і таким чином сприяти поліпшенню екологічного стану ґрунтів, взагалі зберігати екологічне середовище. Зробити власне господарство ефективнішим, як кажуть спеціалісти, можна завдяки обдуманому використанню техніки. Хороший фермер починає свою роботу зимою. Він переглядає техніку, зимою готує до весни, до полівних робіт. Це так звані, ми проводимо дефектовки по клієнтам. Виїжджаємо на місце до клієнта і оглядаємо його техніку, потрібні які деталі замінити, настроїти. Ми йому рекомендуємо, що потрібно зробити для того, щоб правильно працювала техніка. Ця послуга є платна, є неплатна послуга для клієнтів. Якщо клієнт дуже багато у нас техніки взяв, компанія «Товмеханік» вирішує, що цьому клієнтові треба допомогти, ми виїжджаємо, допомагаємо, співпрацюємо з клієнтом. Перше – це паливо-мастильні матеріали. Це є масло, це є солярка наша українська. Зекономлять самі на собі. Неякісне паливо, неякісне масла, які ми пропонуємо, вони то не заливають, і здебільшого виникає проблема за цього. Також проблем багато виникає з кожної техніки, яка приходить до клієнта, завжди є інструкція по експлуатації. І багато випадків було, що перед тим, як приступити до роботи, не читають, що там вказано, як правильно працювати з нею. Тому і багато виникає поломок. Здебільшого ми навчаємо клієнтів зразу, коли купляється техніка, ми виїжджаємо. Навчаємо працювати на цій техніці. Все зразу починаємо. Розказуємо нюанси, які можуть виникнути, що потрібно робити для того, щоб правильно, ефективно працювати, на що звернути увагу, як правильно обслуговувати, ну і таке інше. Перед початком сезону поради не бувають зайвими. Консультуючись у питаннях догляду за фермерським господарством, не варто забувати про найважливіші деталі. Під час посівної та збору врожаю, здавалось би, дрібниці можуть завдати великих збитків, що у свою чергу призведе до зменшення прибутків. Первый мой совет будет, конечно, это использование оригинальных смазочных материалов. Да? Это касается моторного масла, трансмиссионного масла и смаз, также смазок. И, конечно же, замены вовремя, да, вовремя проведенная замена – это как гарант того, что ваша техника будет работать достаточно долговечно. Частіше питання, які на даний час задають клієнти, це фактично ціни по маслам, по якості масел, фільтрів, а також запасних частин. Також найбільш такі доцільні питання, які вони задають, і я думаю, це терміни поставки запасних частин, яких ми, наприклад, не маємо на складі. Саме, напевно, доцільніше це оперативність доставки запасної частини, яка є на території України, чи яку можна доставити з США чи з складів Європи. Затримка запасних частин обов'язково впливає на збір того ж самого урожаю. Це час. Треба виграти час клієнту і
фактично швидка доставка запасних частин, ну, його саме найбільше цікавить. Фактично змінилось ставлення людей, і вони стали більш обізнані в техніці. Люди починають розуміти сучасні нові технології, починають впроваджувати їх. Наскільки я знаю, в фермерських господарствах, дрібних, крупніших продається стара техніка, ще тих радянських часів закуповуються нові. Вони починають цікавитися новими сучасними технологіями і новою технікою. І наш клієнт, я думаю, інтелектуально дуже зріс в цьому питанні. Наступив Великий піст. Історія його появи сягає в давнину. Сьогодні на тему посту говорять всі, і ті, хто його дотримується, і ті, хто не робить цього. Та чомусь видається, що багато людей розуміють піст як відмову від м'ясних страв, забуваючи про його глибоку духовну складову. Ми попросили отця Василя, настоятеля храму Матері Божої Неустанної Помочі, розповісти про глибоку суть Великого посту. Слава Ісусу Христу! Ну, перше, з початком посту хочу привітати кожного, хто готується до цього посту і хоче гарно його свято пережити. Хто чує слово «вітаю», правда, може видатися дивним оце привітання, бо ми чомусь розуміємо піст, це що щось повинно зараз людину обмежити, що людина повинна перестати менш їсти, не слухати музики, відмовитися від гучних забав, від танців. Все це є правильно. Але коли підійти з духовної сторони до Великого посту, воно має більш важливіше значення, ніж сама відмова від їжі чи від інших практик. Ми, на жаль, привикли так розуміти оцей Великий піст, але мусимо розуміти, що Великий піст, час – це є благодатний час. Коли ми не раз перед своїми батьками провинимося, і ми просимо батьків наших, ну, я дуже прошу, дайте мені ще один шанс. Що це означає? Ми хочемо доказати, що нам можна довіряти, коли ми просимо про ще один шанс. І я би сказав, що Великий піст для кожного християнина – це ще один шанс і можливість доказати Богові, що ми є варті Царства Небесного. Що робить час Великого посту з людиною? Це є повернення. Саме церква дає людині можливість пригадати собі, що вона є сином, що він є сином і вона є дочкою Божою, що ми діти є Божі. Коли ми відмовляємося від їжі, тим самим ми собі допомагаємо зрозуміти, що наше життя не залежить тільки, щоб їсти. Коли ми відмовляємося від веселощів, тим самим людина ставить себе у свідомість, що не суть людини є танцювати. Коли за часів Ноя люди також їли, пили, веселилися, але коли Ной говорив про покаяння, навернення, вони цього не зрозуміли. Тому що десь поставили важливе на перше місце їжа і буденне життя. Чому ми себе обмежуємо? Це для того, щоб десь усвідомити саме, що не суть нашого перебування тут на землі їжа, пиття, слава, влада і все решта. Бо суть нашого перебування тут на землі – це виконання Божої волі. Це дуже є важко. Коли наша воля співдіє з Божою волею, або навпаки, коли Божа воля співдіє з нашою волею, то все дуже є добре. Коли є навпаки, Божа воля, знаєте, ми суперечимо або не хочемо прийняти Божої волі, тоді нам є дуже є важко. В часі Великого посту не тільки рекомендується, щоб відмовити. Це нам допомагає, це зрозуміло. Але як, наприклад, сьогодні молода людина, сьогодні ми маємо такий великий розмах швидкої осягнення інформації. Наприклад, інтернет. Різні соціальні мережі в інтернетах, як людина сьогодні, в контактах, правда, в різних, в Фейсбуці і різному. Як може людина сьогодні молода постити? Не тільки, щоб відмовитися від їжі, але може себе обмежити у спілкуванні. Що це означає? Дивно звучить, але спілкування може забирати дуже багато уваги від потрібних обов'язків, які ми повинні робити. Наприклад, вчитися. Коли ми сидимо в інтернеті, батьки нас заохочують, поможіть нам
у прибиранні кімнати. Але ми розмовляємо з людиною, яка нам є ближча, ніж наші батьки, або ближча стає, ніж наші обов'язки. І тут є небезпека. Тобто, якщо ми в часі Великого посту від чогось відмовляємося, тобто це допомагає нам краще зрозуміти, суть нашого життя. Цей час, коли ми усвідомлюємо не тільки, що ми у період Великого посту відмовляємося тільки на цей, а потім що? Ми надолужуємо, потім цілими днями сидимо в інтернеті, цілими днями їмо, п'ємо, веселимося. Ні, це неправильно було би. Бо дуже часто, коли ми підходимо так, такі практики нас віддаляють від Бога. Вони повинні нас приближати. Каже один автор, що час Великого посту, зокрема отих 40 днів, цей час, коли ми наближаємося до Бога. Коли ми від чогось відмовляємося, усвідомимо для себе, що ми можемо від цього обійтися, каже автор, і продовжує далі. А останній тиждень, зокрема Страсний тиждень, Бог наближається до нас. Через хресну дорогу, через розп'яття, те, що Він несе хрест, через розп'яття і через воскресіння Бог наближається до нас. Ми можемо себе запитати, чи є звільнені люди, чи всі зобов'язані постити, зокрема, так, церква заохочує, щоб всі пережили свято в молитві, в пості, і також іншими практиками пережили свято в час Великого посту. Але діти до 14-го року є звільнені від посту як такого. Люди похилого віку, яким вже виповнилося 60 років, також є звільнені від строгого дотримання посту. Також студенти, жінки, які очікують дітей вагітні, також не є зобов'язані до строгого посту. Але це не означає, що ми маємо, знаєте, якщо ми є студент або ми важко працюємо, що ми не можемо щось замінити на щось інше. Можемо більше молитися. Наприклад, як дитину, якщо дитині ще не виповнилося 14 років, як вона може постити? Наприклад, раз в тиждень ми домовляємося, що ми не дивимося того мультфільму або цієї передачі або серіалу, який вона любить дивитися. Чому? Сьогодні відмовляємося, але ми посвячуємо той час на молитву за бідних, за дітей, яких хворих, можливо, є, для того, щоб дитину привчати, щоб вона була солідарною, щоб вона мала розуміння оцієї потреби, що інша людина потребує нашої підтримки. Якщо ми зауважимо в Євангелії про страшний суд, Бог не питає, скільки ми часу проводили на молитві, але саме Бог звертає, яка була умова тих людей, які стали по правиці. Чи ви зробили щось добре для мого ближнього? Все те, що ви зробили, найменшому ви зробили мені. Правда, є та умова переходу, я би так сказав, до вічності, правда? І молода людина також сьогодні студент. Може також відмовитися, скажімо, від спілкування, щоб усвідомити, що вона може бути вільною, вона може посвятити собі на читання Святого Писання, яке, я думаю, що мало хто сьогодні, зокрема, тільки чує в храмі, а не практикує читання Святого Писання. Рекомендується в часі Великого посту всім. Не тільки всім прочитати чотири Євангелії, щоб завдяки через Слово Боже шукати відповіді на свої духовні проблеми. Бо дуже часто ми приходимо, знаєте, до церкви як до терапевта. Коли в мене є проблема, дайте мені конкретну пораду. Але от коли церква каже, потрібно більше молитись, потрібно посповідатись, потрібно змінити свій спосіб життя, ми не очікуємо цього, правда? Десь стається така проста порада, але ми і не готові цього дотримувати, правда? Ми думаємо, що коли ми приходимо, що саме церква має звільняти нас від якогось нещастя, навпаки, церква допомагає, щоб людина несла різні прикрощі, хвороби. Каже один автор, якби не було терпінь у світі, то в світі було б дуже мало молитв. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина» з добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці.
Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець! Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».